Оголосити Росію державою спонсором тероризму Київ просить вже не перший місяць. Втім, в Україні вважають, що саме зараз той момент, коли Москва має заплатити цю ціну за анексію 4 українських областей. І якщо в державному департаменті мають свої роздуми і застереження, то тут, в Конгресі, Україну в цьому підтримують і мають власний план. Одразу кілька пропозицій. Складність в тому, що право вносити держави до терористичного переліку Конгрес делегував Державному департаменту. За правилами, таке рішення, зваживши всі за і проти, повинен ухвалити особисто глава відомства, в цьому випадку Тоні Блінкен. А він має свої застереження. Є, зокрема, сумніви, як це позначиться на зерновій угоді, яка розблокувала український експорт. Але при всій повазі до відомства Блінкена, у Києві вважають, що Держдеп надто вже перестраховується. І тому президент Зеленський під час онлайн-спілкування із західною аудиторією, цю дискусію, наприклад, модерує особисто Білл Клінтон, постійно закликає американський політикум саме до цього кроку, таки внести Москву до терористичного переліку. Як допомогти Україні? Є багато країн у світі, які можуть це зробити, надаючи зброю. Але Штати можуть здійснювати ще й політичний тиск. І під час цієї війни ви просто не можете бути осторонь. Треба обрати сторону, бо це зараз вибір між добром і злом, світлом і темрявою. А хто свій вибір зробив, так це конгресмени, серед яких чимало політиків із гучними прізвищами. Хедлайнери тут Лінсі Грем та Річард Блюменталь, два сенатори, республіканець і демократ. Їхня ідея, і у конгресових кулуарах все більше підтримки саме такого сценарію – обійти Держдеп. І якщо спочатку обговорювалася ідея окремою резолюцією зобов'язати державного секретаря внести Росію до переліку країн-спонсорів тероризму, то тепер пропозиція інша – виписати окремий закон, яким, як виняток, сам Конгрес це проголосить. Потреба в цьому законі зараз як ніколи актуальна. Не те, щоб ми до цього вірили доброго, м'якого Путіна, але чим більше дізнаємося про його дії, те, що відбувається у містах, де Росія відступила, більше схоже на те, що ми з сенатором Гремом бачили в Бучі та навколо Києва. Геноцид, військові злочини, неймовірні звірства. І цей закон показує нашу рішучість. Про бажання України запроторити Москву до чорного терористичного списку багато кажуть і пишуть. Інша справа, що не так багато відомо про наслідки такого кроку. Сенатор Грем сказав мені, що очікує трьох головних змін, якщо його закон ухвалять. Невідворотних вторинних санкцій до тих, хто й досі наважується торгувати з Росією, за винятком стратегічних контрактів, перелік яких Конгрес чи Білий Дім можуть затвердити. По-друге, можливості людей з усього світу судитися з Кремлем і російським Міноборони в американських судах. Ну а ще осуд, від якого вже не відмитися. Ви купляєте зброю у Ірана, ви хочете ще й у Північної Кореї їх купити. Так ви ж дієте як терористична організація, і ми офіційно вас так назвемо. І дамо президенту США право робити те, що він вважатиме за потрібно, щоб змінити ситуацію на фронті. Чим не компроміс? Обидва сенатори зізнаються, коли у Києві зустрічалися із Зеленським і казали йому про свою ініціативу, почули у відповідь, що для України таке рішення США стало б серйозною підтримкою. І ось чому. Українці б'ються проти терористичної держави. Цей тероризм РФ вони бачать на власні очі. І на лінії фронту, і у звільнених містах і селищах. Всі ці звірства, немає слів, щоб їх описати. І закон допоміг би підняти моральний дух українців. В Конгресі зараз представлені й інші ініціативи. Схожа щодо терористичного статусу для Москви у Нижній палаті за авторством Теда Лью. Щодо того, аби визнати цю війну геноцидом українців, у Сенаті автор Роб Портман. Станом на зараз критична маса, щоб винести документи до сесійної зали, ще, схоже, не виникла. Поділилися зі мною у конгресових кулуарах. Але кожен новий день цієї війни додає і голосів, і прихильників таких кроків. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».